Одеса вдруге приймає професійних яхтсменів з усієї країни на великих стартах. З 1 жовтня у Чорному морі розпочався чемпіонат України серед монотипних крейсерських яхт. Загалом у регаті, яка триватиме до 3 жовтня, братимуть участь 23 команди з Києва, Миколаєва, Дніпра, Херсона та інших великих міст України. Директор Чорноморського яхт-клубу розповідає, цьогорічна регата має бути видовищною, адже змагання зібрали титулованих та сильних учасників. Численні майстри спорту та чемпіони України, Європи і світу з олімпійського та крейсерського перегонового вітрильного спорту. Крім того, вперше в історії України Одеса стане платформою для проведення чемпіонату Європи, який відбудеться після оголошення результатів чемпіонату України. Эта регата, она предшествует чемпионату Европы. Мы решили провести подряд два соревнования, чемпионат Украины, чемпионат Европы. Наши спортсмены могут лучше подготовиться, отобраться неправильно будет, но быть готовым. Потому что если сейчас на чемпионате Украины гоняется 23 яхты, то на чемпионате Европы будут гоняться 37, может быть 38 яхт. То есть такого большого состава участия не было даже на чемпионате мира, который прошел недавно в Литве. А такой настрой чемпионат, чего ожидаете? Это получить удовольствие. Какой настрой? Это ж сбор всех хороших гонщиков. Конечно, за удовольствием. Невероятные эмоции, когда ты свободен, когда ветер, когда ты не можешь им управлять, когда тебе хочется быть с ним рядом, но не управлять им.